події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні випуском. Прощання з активісткою. У Херсоні поховали Катерину Гандзюк. Коли назвуть замовника вбивства? 1500 квадратних метрів у вогні. Під Одесою горів маслопереробний завод, яке ще одне лихо ледь не наробила пожежа. 2 дні без маршруток. У Тернопілі триває страйк перевізників. Як довго людям терпіти транспортний колапс? Поділили Конгрес у США. Прихильники Трампа контролюватимуть Сенат, а противники Палату представників. Що це означає для країни? Без гучних заяв, але під протестом. Біля Верховної Ради сьогодні знову мітингували власники авто на єврономерах. Проте під куполом їхні проблеми законодавчо не вирішили. Нардепи обіцяють повернутися до цієї теми завтра. Також завтра збираються своїм голосуванням втрутитися в тарифну політику, що пропонують та яким чином обранці можуть вплинути на ціни на газ. Про це в наступному матеріалі. У стінах парламенту сьогодні повний штиль депутатів через ряд. Ні гучних вимог, ні ультиматумів, тільки легкий флешмоб у виконанні народних обранців. Ті згадали про санкційний список Росії, у який потрапила частина нардепів. Відповідь ми хочемо дати в старовинному українському стилі, який нам ще показали наші пращури запоріжці. Не будеш сучити сину, синів українських під собою мати. Того війська ми не боїмося. Землею і водою будемо битися з тобою. Що відбулося? Група народних депутатів взяли собі шапки-вишиванки і зробили флешмоб, черговий флешмоб. Сьогодні без друкованих футболок. Для того, щоб пропіаритись черговий раз. Піар, піар, піар і піар. Тим часом під стінами парламенту чергова акція власників авто на єврономерах. Вони вимагають для себе спрощених умов розмитнення машин. У Раді кажуть, завтра законопроект у другому читанні будуть розглядати. Проте на лайт-умови і митну амністію розраховувати не варто. Всі норми, які вводяться, це для всіх громадян, для всіх резидентів України. І тому, коли говорять... активісти, відмініть акцизний податок, то це означає, що ми відмінимо акцизний податок для всіх. І для нових автомобілів, і для тих, хто сплачує зараз податки, розмитнюючи вживання автомобілів. За перше півріччя цього року сплачено в бюджет 7 мільярдів митних платежів. Візьмемо для прикладу дуже простий автомобіль, наприклад, 2003 року з обсягом двигуна 1,6 бензин. Базова ставка на бензинові двигуни становить 50 євро. Ми множимо їх на 1,6 обсяг двигуна і множимо, наприклад, машина 2003 року на 15 повних років машини. У нас виходить приблизно десь 1200 євро – це акцизний податок. Це перша позиція. Друга позиція – там ще є ПДВ 20%, яке ми не знижуємо. І протягом пільгового періоду, наприклад, це місяць, з моменту набуття законом чинності, такий автомобіль, його до цієї ставки 1200 може бути застосований коефіцієнт, понижуючий 0,5, тобто, відповідно, людина заплатить 600 євро акцизу. Ми бачимо, що окремі політичні сили використовують їх для здобуття дешевих політичних дивідендів. Чому? Тому що сьогодні проводити акцію у середу, коли ми знаємо, що голосів в парламенті за жоден законопроект не буде, це було цілком безвідповідально з їх сторони. Втім, чи вдасться завтра будь-що проголосувати, залишається питанням. Для половини парламенту ключовою є доля вартості блакитного палива. Ми вимагаємо від українського парламенту невідкладно розглянути нашу постанову про скасування рішення про підвищення цін на газ, прийняти мораторій на будь-яке підвищення тарифів і прийняти наш план зниження цін на газ, збільшення заробітних плат і перерахунку пенсій. Поки це рішення не буде прийнято, за жодне інше ми голосувати не будемо. Разом з радикалами не голосувати за жодне рішення обіцяє «Батьківщина» та опозиційний блок. І всі фракції без політичних перетягувань пропонують ухвалити хоча б одне рішення, яке вплине на тарифи. Ми сьогодні прийняли рішення проголосувати за парламентські слухання по туберкульозу. Це важлива річ. А всі інші ратифікації ми підтримувати не будемо і будемо очікувати, коли в парламенті з'явиться законопроект або наш, по граничній ціні на газ, яку ми зараз готуємо, або постанова, яку ми теж вчора підтримали, по забороні уряду піднімати ціну на газ. Ми пропонуємо газ власного видобутку, це зміни в закони, які нами запропоновані, направити для населення. І в такий спосіб ми повністю вирішуємо питання не просто заморожування тих тарифів, які є, а врегулювання цього питання. Причому НАК «Нафтогаз» буде повністю з доходами, супердоходами. Не треба буде витрачати десятки мільярдів коштів на субсидії. Всі задаються питанням, чому на наступний рік для «Нафтогазу» прибутки вже будуть сягати більше 100 мільярдів гривень, а при цьому всі люди будуть сплачувати підвищені тарифи. При цьому ми пропонуємо зробити окремий день, де б ми могли розглянути всі ініціативи всіх фракцій стосовно питання тарифів. Та чи винесуть тарифні пропозиції на розгляд, залежить від спікера. Він, кажуть обранці, наполягає, аби постанову спочатку розглянули у профільному комітеті. І своїм дорученням голова парламенту може пришвидшити цей розгляд. Проте поки вказівки не було. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Василь Свородонов. Подробиці, телеканал «Інтер». Через проведення так званих виборів в ОРДЛО на Росію необхідно накласти нові санкції. Про це заявив президент Петро Порошенко. За його словами, нові обмеження мають показати, що терпіння Заходу не безмежне. Президент зазначив, що зараз Україна перетворилася на східний фланг НАТО. Адже на Донбасі та в анексованому Криму відпрацьовують технології, які загрожують усій Європі. Будь-які натяки навіть на послаблення тиску провокує Росію на ігнорування мирного процесу на Донбасі, включаючи відсторонення розгортання повноцінної миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй на базі мандата Ради безпеки, як і на нові репресії проти українців, проти кримських татар в Криму, ба більше розпалює агресивні апетити Кремля. І тому очікую, що так звані фейкові вибори, які Росія прийняла рішення проводити 11 листопада, запустять запровадження нових санкцій та покажуть, що терпіння Заходу також є небезмежним. Генпрокурор Юрій Луценко подав президенту заяву про відставку, повідомила прес-секретар генпрокурора Лариса Сарган. Про рішення звільнитися Луценко сказав напередодні у парламенті після того, як ряд нардепів розкритикували роботу правоохоронців у розслідуванні вбивства Катерини Гандзюк. Кабмін виділить півмільярда гривень, аби компенсувати фінансові збитки державних шахт. Про це сьогодні на засіданні уряду заявив Володимир Гройсман. За словами прем'єра, виплати дозволять, цитую, втримати ситуацію із зарплатами гірників. Також Гройсман проанонсував, що Міненерго повинно представити програму реформування українських копалень, аби забезпечити конкурентну ціну вугілля. Там потрібно робити серйозні глибокі реформи, які сьогодні має запропонувати нам Міністерство палива і енергетики. Це є дуже важливо, щоб не допускати цих заборгованостей в державних шахтах, які працюють сьогодні абсолютно незалежно. По суті, виробляють свою продукцію, продають, але виробляють її дорожче навіть, ніж приватні шахти сьогодні виробляють. І тому в них виникає різниця, яку ми маємо погашати. Виплатити борги сьогодні вимагали шахтарі на Волині. Майже сотні працівників копальні Нововолинська влаштували пікет під вікнами місцевих чиновників. Держава завинила гірникам понад 5 мільйонів гривень зарплати. Подробиці розповість Сніжана Сидорук. 11-та ранку до замку Любарта у Луцьку з'їжджаються гірники з Нововолинська. Вони подолали майже сотню кілометрів, аби вкотре висловити своє обурення. Їм вже 3 місяці не виплачують зарплатню. Жінка заробляє гроші, я поки стаж. Отак, таке життя. Якось викручуємося, так як всі, тож ми всі однакові. Десь щось батьків допомагають, десь щось викручуємося. Середня 7 тисяч, певно, по шахті середня заробітна плата. Зарплата замала, та й ту не віддають, кажуть гірники. Кожну копійку доводиться вибивати протестами. На сьогоднішній день, можна сказати, заборгованість на серпень, вересень і жовтень. Статутний фонд оплати праці 2 мільйона 75 тисяч на місяць. Від замку Любарта шахтарі дійшли до будівлі Волинської обладміністрації. Увесь шлях мітингувальників супроводжують поліцейські та місцеві активісти. Під стінами обладміністрації мітингувальники влаштували гучну акцію. Вони безперервно стукають касками і вимагають грошей. Зарплату шахтарям! Зарплату шахтарям! Зарплату шахтарям! Шахтарі хотіли поспілкуватися з губернатором, але вийшов його радник і повідомив, голова у відрядженні. Ми хочемо, щоб губернатор з нашою ініціативною групою поїхав в Київ, щоб ми там зуміли зустрітися з представниками влади. З нашого боку, от ми робили і будемо робити все необхідне для того, щоб цю ситуацію, по-перше, її виправити. Да? І задача номер 1, обов'язок наш, щоб шахта номер 10 була добудована. Зрештою, представники обладміністрації пообіцяли організувати зустріч гірників із топ-чиновниками. У жовтні вони вже їздили на мітинг до столиці. Потім влаштували страйк у Нововолинську. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Луцьк. Ще один шахтарський протест у Лисичанську на Луганщині триває вже 24 дні. Увесь цей час гірники перебувають під землею і відмовляються підніматися на поверхню. Вони вимагають виплатити зарплату, а також звільнити керівників, які довели підприємство до банкрутства. Аби подолати кризу в галузі, у парламентському комітеті з питань соцполітики пропонують створити єдину вугільну компанію та провести аудит на всіх державних шахтах. В Украине должен быть свой уголь, Украина должна иметь свои шахты, должно стартовать создание единой угольной компании, разведки всех пластов, потенциальных ресурсов для работы этой угольной компании, аудита состояния технологического оборудования, и, безусловно, решения социально-экономических задач. Не должно в такое в стране понятие быть, как долги перед шахтером. Не объединившись, не принудив сегодня власть исправить ошибки, результата никакого не будет. И есть результаты. Совместными усилиями работы комитета, депутатов, на местах моих коллег мы смогли добиться того, чтобы выделил Кабмин 500 миллионов гривен погашения долгов по зарплате. Ветеранський бунт. Бійці АТО та волонтери мітингували в урядовому кварталі. Вимагали від чиновників не затягувати зі створенням нового міністерства з питань ветеранів. Чим завершився пікет, розповість Даніл Снісар. Сьогодні зранку під Кабміном зібралися близько 1000 активістів, учасники бойових дій на Донбасі, представники ветеранських та громадських організацій. Головна вимога – створити ще торік анонсоване міністерство у справах ветеранів та передбачити на це кошти у бюджеті на 2019 рік. Зараз просто в черговий раз українцям, українським ветеранам прийдеться елементарно доказувати, що ми не скот, який буде слухняно стояти в стойлі і чекати того, поки вони там подіють між собою і домовляться, чия ж це буде кормушка. Нам потрібно Міністерство в справах ветеранів сьогодні і зараз. Проблемами учасників бойових дій нині опікуються чиновники у 22 відокремлених підрозділах. Активісти кажуть, нове відомство об'єднає їх у єдиний орган, а бійці зможуть вирішити будь-яке питання в одному місці, оминаючи бюрократичну тяганину. Воно об'єднає всі види діяльності, які пов'язані з ветеранами. Соціальний – це і виплати, і пільги, це і працевлаштування, це і організація власного бізнесу ветеранів. Медичний – це лікування, реабілітація. Воно буде, третє, формувати образ ветерана в суспільстві. Воно буде не тільки формувати образ ветерана в суспільстві, воно буде організовувати шану і пам'ять тих, хто загинув. Про готовність запустити міністерство у справах ветеранів заявили і члени робочої групи з його створення. Дійсно, з боку громадськості, з боку ветеранів, юристів, які брали участь у всьому процесі щодо написання структури, функціоналу міністерства, у нас все готове. Причому готове вже, мабуть, з місяць, з два, тобто в нас вже навіть ветерани були, які пройшли курси для роботи у міністерстві. Учасників пікету вислухали в Кабміні. За словами прем'єра Володимира Гройсмана, нині в коаліції вирішують питання про можливі кандидатури на посаду нового очільника міністерства. Прем'єр запропонував альтернативу – швидко переформатувати нинішнє відомство Держслужби з питань учасників бойових дій. Ми могли б запропонувати реформу самої державної служби, як центрального органу виконавчої влади, яка вже готова сьогодні цим питанням опікуватися, але поки що залишається без керівника, її реформувати. Я запропонував сьогодні нашим ветеранам, щоб внесли узгоджену кандидатуру керівника такої служби. Прем'єр наголосив, консультації щодо роботи цього органу розпочнуть вже наступного тижня. Даніл Снісар, Павло Лисенко, Ольга Требинська. Подробиці, телеканал Інтер. Один український військовий поранений сьогодні на Донбасі. Бойовики 7 разів обстрілювали наші позиції. Поблизу Павлополя застосували заборонену зброю. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. Тривожною залишається ситуація і на Світлодарській дузі. Звідти матеріал Геннадія Бівденка. У перервах між бойовим чергуванням Станіслав у бліндажі читає російського письменника Олександра Радіщева. Путешествие з Петербурга в Москву. Що знайшли, то читаємо так, щоб тут на позиції було. Хлопці, мабуть, предыдущі оставили. У книзі, написаний Радіщевим понад 200 років тому, йдеться про утиски жителів Росії з боку влади. Автор за неї був жорстко покараний. Історичні паралелі для Станіслава очевидні. Для захисту України від руського міра у нього є крупнокаліберний кулемет. Оце труба, привезена волонтерами, 100-кратна. Видно дуже добре. Поруч із бліндажем на цьому опорному пункті вчора проводили інженерні роботи. Сапери закладали кумулятивні снаряди. Після підриву робота лопатами та кирками. Поки погода дозволяє, хлопці готують нову позицію. Ґрунт дуже важкий. Кам'яний сланець. Це буде нова вогнева позиція для важкого кулемета ДШК. Бійці кажуть, загострення починається, коли з того боку заходять російські війська. Они даром не стреляют, они по-умному стреляют, вот, поднимают беспилотники и точно ведут в огонь. Вот, то есть, как бы, если эти стреляют там, куда попало, вот, то есть, дают знать, что мы там есть, вот, то российские военные, они не стреляют, то есть, просто так вот, пустышки. Ну, даємо відповідь адекватно. Даємо запрос, якщо дозволяють, то без цього ми їх, без пряників не залишуємо. Найманці, набрані з місцевого населення, за спостереженнями наших бійців, здебільшого імітують бойові дії. Зранку на цій ділянці фронту тихо. Тож в армійців є час, щоб і далі поглиблювати окопи. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Сьогодні Україна прощалася з Катериною Гандзюк. Поховали її у рідному Херсоні. 33-річна активістка активно протистояла тим, хто зневажав справедливість, вимагала, аби замовні напади на активістів та журналістів були розкриті, а от за злочин проти неї досі ніхто не відповів. Продовжить Марина Михайловська. На будівлі Херсонської міськради другий день приспущені прапори та досі висить плакат з надписом «Вибачте, хто замовив Катю Гандзюк». Її робоче місце вже більше 3 місяців порожніє. У фоє портрет з жалобною стрічкою. Сама церемонія прощання відбувалася в обласному палаці молоді. Сотні людей на вулиці та всередині приміщення. Рідні та друзі небагатослівні. Дуже прямолінійна, дуже відкрита, дуже така, ну, можливо, десь різка в своїх судженнях, але така цілеспрямована людина. Дуже важко з цим змиритися, з тим, що сталося. Якось, ну, до мене взагалі і досі не дійшло, що Каті немає. Ми сьогодні прощаємося з великим другом, з великою людиною. Попрощатися з Катериною Гандзюк люди приїхали з різних областей України. Її добре знали не тільки в Херсоні, і не лише волонтери та активісти. Ще за часів студентства Катерина занурилася у політичне життя, представляла інтереси херсонців в міській та обласній радах. Останні 3 роки виконувала обов'язки керуючого справами мерії та була радником Володимира Миколаєнка. Катерину знали як завзяту українську активістку та борця із корупцією. Прийшли провести в останній путь. Жінка, яка робила в нашій владі, значить, треба нам трошки мати якесь уваження. Ми мали честь знати тебе, Катя, і ти для нас великий взірець, який ми будемо передавати всім, з ким ми спілкуємося. І ми кістьми ляжемо, але знайдемо цих похитків. Вічна пам'ять. А біля будівлі управління поліції сьогодні активісти влаштували акцію з вимогою якнайшвидше назвати винних у смерті Катерини Гандзюк. Нагадаю, невідомий напав на неї 31 липня, коли жінка йшла на роботу. Плеснув в обличчя сірчаною кислотою. Жінку з численними опіками доправили до обласної лікарні та вже наступного дня перевезли до Києва. Катерини не стало 4 листопада. Вчора голова Нацполіції показав відео, на якому один з підозрюваних зізнається, скільки їм заплатили. Нам було це запропоновано за грошову винагороду 4 тисячі доларів. Почали слідкувати за даною особою спочатку через соцмережі, а потім і біля місця її роботи. За даними поліції, зловмисники спершу планували побити Катерину Гандзюк, але потім вирішили облити сірчаною кислотою, яку придбали у Каховці. 2 пляшки за 300 гривень. За словами Князєва, організатора злочину, 2 його поплічників та безпосереднього виконавця встановлено. Усі вони учасники АТО. Їм вже повідомили про підозру та обрали запобіжний захід. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал Інтер, Херсон. Масштабна пожежа на заводі під Одесою. Полум'я гасили всю ніч, та впоратися з ним вдалося лише над ранок. Серед місцевих жителів здійнялася справжня паніка. Багато хто довгі години провів на валізах. Андрій Анастасов з'ясовував, чого боялися. Пожежа почалася о 8-й вечора. Полум'я охопило цех, де виробляють маргарин. Горіли рослина олія і тара. Ситуація була небезпечна, адже за кілька метрів від епіцентру займання розташована установка з аміаком. Тож існувала загроза розгерметизації та поширення цього смертельного для людини газу. Крім того, поблизу стояли цистерни з олією. Загальна площа пожежі склала 1500 метрів квадратних. Була загроза викиду аміаку та вибухів. Через загрозу викиду аміаку запанікували і місцеві жителі, адже будинки селища Нові Білярі розташовані лише за 300 метрів від заводу. Считала собі це як вулкан. Воно собі топиться і горить, і пливе. А якщо бочки почнуть рвати, а якщо воно піде аж сюди рвати, що ми будемо потім робити? У селищній раді розповідають, щойно почалася пожежа, їх попередили. Існує загроза отруєння аміаком. Людей попросили зібрати необхідні речі, підготувати гроші та документи. Руководство району нам сказало, щоб люди були на чеку в случае можливої евакуації. Ми людям говорили, будьте на телефонах, в случае чого ми будемо дзвонити. О 7-й ранку пожежу ліквідували. Жертв і постраждалих немає. Частково зруйновану будівлю рятувальники і далі поливали водою, адже деякі конструкції ще тліли. Чому зайнялося, в управлінні ДСНС точно не знають. Наразі розглядають усі можливі причини. Можливо, порушення умов роботи агрегатів під час технологічного процесу. Можливо, це пов'язано з електродротами, це все з'ясовується. На самому ж підприємстві ситуацію журналістам сьогодні так і не прокоментували. А ось міністр екології Остап Семерак на засіданні уряду зазначив, що у вересні на заводі були екоінспектори з перевіркою. І вони зафіксували вагомі порушення саме в тому цеху, де сталася пожежа. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Володимир Гройсман доручив перевірити поштові тарифи на доставку пенсій. Державна аудиторська служба повинна за 10 днів з'ясувати, як саме Укрпошта формує свої розцінки. Нагадаю, минулого тижня гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський заявив, що компанія має намір припинити доставку пенсій і закрити 5-7 тисяч відділень у сільській місцевості з наступного року, якщо тарифи на доставку пенсій не збільшаться. Ми чули нещодавно там різні заяви, там будуть носити пошту, пенсії не будуть носити пенсії. Я наголошую на тому, що це неприпустимо. Укрпошта виконує в тому числі соціальну функцію, це треба розуміти. Але державні аудиторські служби, я просив, бо нам говорять, що треба за кожну доставку пенсії заплатити, умовно кажучи, 3 гривні. У мене питання, це реальна вартість чи це може завищена вартість? І самого ранку у центрі столиці були затори через протестні акції автомобілістів. Власники автівок на єврономерах перекрили дороги у кількох районах, зокрема в урядовому кварталі, біля парламенту та на проспекті Перемоги, біля Мінінфраструктури. Від міністерства вимагали відставки голови Укртрансбезпеки Михайла Ноняка. За словами мітингувальників, контролери транспортної галузі душать перевізників постійними перевірками. Вимоги зняти нашого начальника Укртрансбезпеки Ноняка, який дає йому вказівки перевіряти без кінця. Внести зміни до проєкту закону, який прийнятий в першому читанні, стосовно так званих євроблях, внести туди ще й автобуси, щоб ми могли так само заганяти автобуси. Тому що український ринок на сьогоднішній день не має альтернативи тим автобусам, які сьогодні їздять. Транспортний колапс в Тернополі. Уже другий день місто без маршруток. Перевізники зупинили роботу у відповідь на рішення мерії. В чому проблема і чи знайшли вихід пасажири? Про це Жанна Дучак. Чи не на кожній зупинці натовп. Уже другий день на вулицях Тернополя жодної маршрутки. На роботу йшла пішки сьогодні зранку, бо не було. Мені на роботу недалеко, то це добре. Але якщо іншим добиратися, то це, наприклад, дуже важко. Містом курсує лише комунальний транспорт. Близько півсотні тролейбусів та автобусів. І всі забиті. Там дуже багато людей. Транспортні пристрасті розпочалися 1 листопада, коли в місті майже вдвічі подорожчав проїзд. З 5 до 9 гривень в маршрутках та з 4 до 8 в тролейбусах. Люди назвали таку вартість драконівською і вийшли на протест. Як вони обнагліли вже чисто. Тільки ціни собі набиваються. Можна було їм зробити ціну, припустимо, 6-7 гривень крайності. Ну, не 9 і зразу. Під тиском громадськості чиновники скасували нові тарифи, але перевізники працювати за старими цінами відмовилися. А незабаром може зупинитися і комунальний транспорт, кажуть у міськраді. Нинішні тарифи не дозволяють оплачувати електроенергію, а тролейбуси ламаються на ходу. Вже не в силах буде щоночі виводити механіків, слюсарів, токарів, щоб ремонтувати оперативно по декілька тролейбусів, які просто розвалюють пасажиропотоком. Вихід із транспортної кризи шукали у міськраді. Окрім депутатів, прийшли перевізники і активісти. Та діалогу не вийшло. Там же ж друзі, що ви будете брати? Хочете прозоро? Давайте прозоро до кінця. Більше 3 годин суперечок, але перевізники непохитні. Кажуть, вийдуть на маршрути лише після того, як влада погодиться на нові тарифи та погасить близько 15 мільйонів гривень боргу за пільговиків. Ви повинні поїхати завтра, це об'єктивно. Другий момент. Тариф має бути піднятий. Ми над цим попрацюємо. Зрозуміло, ви чекали дуже довго. І я не повірю, що, наприклад, ще тиждень – це вже все, колапс критично. Ми не маємо за що заправити машину, ви що не розумієте, що ми не маємо до чого їхати. У мене 10 автобусів привозять, 100 літрів недостачі в день. Чи виїдуть завтра маршрутки, перевізники так і не сказали. Тим часом депутати пообіцяли скликати бюджетну комісію і все ж підняти тарифи на проїзд. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Тернопіль. 30 лікарень відремонтують цього року на Харківщині. Багато з них не бачили ремонту десятки років. Подекуди у районних поліклініках не було навіть туалетів. Який вигляд медичні заклади матимуть тепер, розкаже Світлана Шекера. У коридорах Вовчанської поліклініки не хворі в чергах, а будівельники. Ремонтники прийшли сюди вперше за 60 років. З 1904 року, відколи була зведена ця будівля, тут ніколи не було туалетів. Хворі аж до цього року змушені були ходити на вулицю. Тепер тут провели каналізацію. Головний лікар стежить за оздоблювальними роботами. Каже, міняти довелося абсолютно все. Починає від укріплення і гідроізоляції фундаменту і закінчує заміною и перекрытием крыши. Заменены окна, заменены входные группы дверей. Будет обустроен пандус для заезда инвалидов-колясочников. У неврологічно-терапевтичному стаціонарі вже прийняли пацієнтів. Палати максимум на 1-2. Є тепла вода і свій душ. Очень тепло, очень красиво. Дай Бог, щоб воно далі продовжалося. Змінюються не лише стіни. Завдяки новому апарату ультразвукової діагностики люди просто в райцентрі можуть пройти практично всі обстеження. Це обстеження щитовидної залози, молочної залози, органів брюшної полості. Максимальний об'єм, наскільки зараз можливо, обстежень ультразвукових. Нагадує будівельний майданчик і Красноградська районна лікарня. Сделан капитальный ремонт пищеблока, капитальный ремонт гинекологического отделения. Куплено много медицинского оборудования. Это сделан ремонт асфальтного покрытия по территории больницы. Будівельники закінчують утеплення одразу в 3 корпусах. Все фасады закрыты, и тепло, которое мы должны будем сохранить внутри зданий, оно будет сохранено. Загалом цього року на Харківщині відремонтують 3 десятки лікарень. На сьогоднішній день ми маємо різні можливості, як бюджетні, так і залучаємо міжнародні організації до того, щоб ремонтувати ті заклади, які дуже зачекалися ремонтів. Ми будемо забезпечувати якісним сучасним обладнанням одночасно, для того, щоб оновлювати не тільки стіни, а й можливості для лікарів. І пацієнти, і лікарі повинні мати нові гарні умови і, звичайно, нові сучасні можливості для того, щоб і діагностувати, і лікувати людей. Дитяча обласна, перинатальний центр, лікарня для чорнобильців вже мають сучасний вигляд, і їх поступово наповнюють медобладнанням. А от онкологічний центр вирішили будувати з нуля, щоб уже в проєкті передбачити все необхідне. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. Півроку медичній реформі, сімейні лікарі, електронні черги, телемедицина. МОЗ запропонували цілу низку нововведень, та з кожним днем нарікань на медичне обслуговування стає дедалі більше, чому з'ясовувала Лариса Сарган. У роботі форуму із красномовною назвою «Медична реформа. Місія не здійснена» сьогодні взяли участь політики, медики та громадські діячі. Але про реформу української медицини довелося говорити без самих реформаторів. Представники МОЗу захід проігнорували. Організатори запевняють, запрошували чиновників тиждень тому. Отримали відповідь: наразі всі співробітники міністерства зайняті. МОЗ займається прямим саботажем тих мероприємств, де їм можуть задати незручні питання. Ольга Богомолець, голова парламентського комітету з питань охорони здоров'я, розповідає, у МОЗі ігнорують будь-які рекомендації. Та від неякісного впровадження медичної реформи страждають не лише пацієнти. Тисячі сімей українських лікарів живуть на межі зубожіння. Середня зарплата ескулапів – 5 тисяч гривень. Незважаючи на звернення Комітету охорони здоров'я вже 2 роки, підняти зарплату лікарям. Сьогодні вчителі отримують в 3 рази більше, ніж лікарі. Базова ставка лікаря – 3200 гривень. Скоро буде той час, коли медиків і медсестер в Україні не можна буде взяти на роботу. Але міністерство не вважає це проблемою. Чому? Тому що йде масове скорочення населення України. Через це міграція українських інтернів за кордон набула значних масштабів. Приїхали поляки до Херсонської обласної лікарні і зустрілися з 6 інтернами, нашими українськими інтернами. І одразу їм запропонували, по-перше, житло власне, а по-друге, заробітну плату від 1500 євро. То ті хлопці і дівчата зібралися і уїхали на Польщу. Одним із показових прикладів роботи МОЗу в цьому році стало фінансування закордонного лікування. Онкохворі місяцями чекають гроші на трансплантацію. Щороку в Україні діагноз «рак» чують в середньому 100 тисяч дорослих та 5 тисяч дітей. Але для їхнього лікування в наступному році МОЗ передбачило лише 40% від необхідного. Одним із пунктів медреформи стала електронна база даних «Е-Хелс», яка мала б зменшити черги в поліклініках, але й тут не допрацювали. Фактів доконаних, що є захист інформації в ЄХЕЛС, немає. Я сьогодні не зареєструвався. Я себе поважаю. Спочатку ховали ці дані десь за кордоном, в хмарній технології, потім інституція, яка створена всупереч законодавству, сьогодні займається цим. Експерти та практикуючі лікарі запевняють, готові допомогти МОЗу у покращенні української медицини, аби тільки до них нарешті дослухалися чиновники. Лариса Зубенко, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал Інтер. Черкаси на порозі інсулінової кризи. Коштів для купівлі препарату вистачить лише до кінця листопада, щоб закрити рік. Не вистачає 2 мільйонів гривень, та виділяти їх місцеві депутати не поспішають. Чи доведеться діабетикам самотужки шукати гроші на свій порятунок, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Діагноз Світлані поставили ще 20 років тому. Відтоді вона живе за суворим графіком. Дієта, погодинний замір цукру та 4-разова ін'єкція інсуліну. Без препарату просто не виживе. По таким критеріям і стараємося підтримувати. Жити хочеться. Тому потрібно дуже строго соблюдати всі правила. Сьогодні Світлана прийшла до поліклініки по черговий рецепт на інсулін. Таких, як вона, щотижня до ендокринолога Тетяни Глиць звертається майже 400. Лікар ретельно перевіряє аналізи кожного, аби чітко визначити дозування інсуліну. Тобі сказали, які в тебе сахара повинні бути? Не більше 7. В тебе 10. Інсуліном хворих забезпечує держава. Система повністю автоматизована. Лікар вносить у базу ім'я пацієнта, його показники цукру, а далі програма відправляє рецепт в аптеку, з якою поліклініка уклала угоду. Але державної субвенції не вистачає, аби покрити потребу міста в інсуліні. Цьогоріч Черкаси отримали трохи більше 9 мільйонів гривень. Мій дід із 182-го не відпускають. Подзвонили, що кошти не перечисляють. Аптека внизу, 200-ї аптеки, то ще сьогодні вони і вчора відпускали, і сьогодні вони ще відпускають. З аптеками розраховується міський департамент охорони здоров'я. Фармацевти вже звикли, що державні кошти надходять із запізненням. Тож, аби не було проблем із інсуліном, препарати зазвичай закуповують за власні гроші, а потім чекають розрахунку. Але запасів до кінця листопада не вистачить. Ну, какой-то запас есть, да. Но то, что в запасе вот стоит большое количество, это то, что оно меньше всего выписывается, получается. А то, чего по немножку, то это самые ходовые позиции. Аби забезпечити потребу в інсуліні, до кінця року Черкасам не вистачає 2 мільйони гривень. Дефіцит державної субвенції у міському департаменті охорони здоров'я прогнозували ще в січні-лютому. З проханням про додаткове фінансування чиновники неодноразово звертались і в МОЗ, і в Кабмін, але безрезультатно. На жаль, від усіх вище зазначених рівнів влади ми отримали відповідь про те, що додаткової субвенції не передбачається. Ми підготували міську бюджетну програму, щоб забезпечити цих пацієнтів. Місто може виділити 2 мільйони, лише за умови, якщо депутати внесуть відповідні зміни до місцевого бюджету. Але збиратися на сесію вони поки не поспішають. Якщо найближчим часом це рішення не ухвалять, уже в грудні 2000 черкаських діабетиків доведеться купувати інсулін власним коштом. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Дива не сталося. За результатами вчорашніх проміжних виборів у США повного контролю над Конгресом, правду кажучи, не отримали ані республіканці, ані демократи. Що це означає для країни, розкаже мій колега Дмитро Анопченко. Всю ніч Америка рахувала голоси, зібравши активістів виборчих кампаній біля великих екранів і запропонувавши міцні напої, щоб заспокоїти нерви. А понервувати і справді довелося, адже розрив між кандидатами від владної команди та їхніми противниками часто мінімальний. Наприклад, нинішній губернатор Флориди Рік Скотт, людина дуже близька до Трампа, за якого президент особисто агітував, пройшов в Сенат з перевагою всього в 0,4%. Верхня палата в підсумку залишилася за республіканцями, вони навіть трохи зміцнили позиції. Це означає, з мріями про імпічмент ворогам президента можна попрощатися, а команді Трампа буде легше проводити через Конгрес призначення на високі посади. Зате в нижній палаті, палаті представників, демократи впевнено зібрали більшість. Їм потрібно було мінімум 218 голосів, а на даний момент за офіційними підрахунками є вже 220, і це ще частина бюлетенів не оброблена. А ось як трактувати ці результати, тут думки політиків і ЗМІ розділилися. Твіттер Дональда Трампа сповнений хвалебних повідомлень. Мовляв, грандіозний успіх, отримав сотні привітань. А всі, хто недооцінив масштаб перемоги, цитую, повинні пам'ятати про два слова – «фейк-ньюз». Вчора був просто неймовірний день. Республіканці цієї ночі кинули історичний виклик і спростували усі прогнози. Проте в штабах демократів над цими словами сміються. Мовляв, який успіх, якщо в партії не приховують своїх планів торпедувати ініціативи Білого дому. За фінансові питання якраз нижня палата головним чином відповідає. І на стіну з Мексикою або на інші масштабні починання Трампа грошей ніхто не дасть. Більше того, організують десятки слідчих комісій, посилять тиск на адміністрацію з прицілом на наступні президентські вибори. Ми вже зараз готуватимемо команди кандидатів, збиратимемо гроші вже для наступних виборів. І не тільки в Конгрес чи до місцевої влади, а й найвищого рівня. Чого чекати тепер Америці, теж зрозуміло. Конфлікт між партією влади та опонентами тільки посилиться. Будуть нові скандали, хоча, здавалося, їх і так вже вистачає, і нові взаємні обвинувачення. А ось чого не буде, так це спроб поставити результати цих виборів під сумнів. Як було після президентської кампанії, коли Трамп публічно заявляв про мільйони нелегалів, які начебто проти нього незаконно проголосували. Тепер це йому самому невигідно. А ще, як сказали нам у виборчкомі, правових підстав теж немає. Голосування пройшло чисто. Немає жодних підстав говорити про якесь втручання чи хакерські атаки. Маю вас запевнити. Ми, звісно, на постійному зв'язку з Міністерством внутрішньої безпеки та з ФБР і приймаємо кіберзагрозу дуже серйозно. Це для всіх зараз пріоритет. Утім, атак не було. І противникам і прихильникам Трампа вигідно представляти сьогоднішні результати як виключно свою перемогу. Адже вже зараз, після своєрідної розминки, вони починають підготовку до ще однієї кампанії президентської у 2020 році, де і пристрасті, і ставки набагато серйозніші, ніж під час цих проміжних виборів. З Флориди Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». 5 смертей за 6 днів. У Лондоні почастішали напади на людей із застосуванням холодної зброї. Кількість атак постійно зростає. Сумну статистику вивчала наш британський кореспондент Світлана Чернецька. Більшості жертв 15-16 років. На усіх напали просто на вулиці, у парку, на виході з метро, біля магазину. Всі п'ятеро померли від ножових поранень. Часто жертви не знають нападників і гинуть через дріб'язкові конфлікти. І поки немає ефективних методів боротьби з такими атаками. З початку цього року нападів з ножами сталося вже більше, ніж за увесь попередній. Загалом загинуло 73 людини. Мер Лондона визнав, аби змінити статистику, потрібно кілька десятиліть. І лише збільшенням поліцейських патрулів проблему не вирішити. З ним погоджуються і в уряді. Уряд дуже стурбований збільшенням кількості нападів з ножем та їхнім впливом на жертв та їхні родини. Урядова стратегія боротьби включає нове законодавство щодо носіння холодної зброї. Також ми проводимо масштабну медіакампанію та, звичайно, відповідні поліцейські рейди. Вогнепальна зброя в Британії заборонена, і перестрілки тут рідкість. Але ситуація з холодною зброєю виходить з-під контролю. Ножі знаходили навіть у дітей початкової школи. У Скотланд-Ярді звітують, що вивели на вулиці сотні додаткових патрульних. Але число нападів з ножами й далі зростає. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Гроші на вітер. Союз платників податків Німеччини опублікував щорічну «Чорну книгу». Це звіт, у якому перелічені абсурдні видатки з місцевих та федерального бюджетів. Найбільш яскраві приклади у матеріалі Тетяни Логунової. Спеціальний бокс для транспортування вовків, які постраждали у ДТП за 10 тисяч євро. Його придбала місцева влада Ганновера, але поки що жодного разу не використала за призначенням, не було пацієнтів. Або міст за 150 тисяч євро в містечку Негенборн. Будували 10 років, але їздити ним автомобілі не можуть, вийшов за вузьким. А ось найдорожчий приклад – 6 підводних човнів для Бундесверу за 3 мільярди євро. Купили на прохання Міністерства оборони. У море субмарини поки що виходили лише раз. Усі випадки безглуздого тринькання грошей з федерального і місцевих бюджетів в Німеччині ретельно фіксують. Займається цим неурядова організація «Союз платників податків». Щороку її експерти публікують звіт, так звану «Чорну книгу», і показують, наскільки абсурдними бувають видатки. У цьогорічному звіті більше сотні прикладів. Тут і голубник у місті Фулда за 40 тисяч євро, куди птахи чомусь не долітають. І величезний золотий циферблат для клініки Шаріте. Гарно, але дуже дорого. Берліну він обійшовся у 450 тисяч євро. Ті, хто тринькає наші гроші, на жаль, не бояться наслідків. Якби були жорсткіші штрафи, то вони б виконували превентивну функцію. Але держава не переслідує тих, хто безглуздо витрачає кошти належним чином. І це велика проблема. Тож автори «Чорної книги» закликають німців уважно вивчати місцеві бюджети і намагатися перешкоджати реалізації абсурдних проєктів. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності.ua. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.